Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам зачитаю один із своїх творів з книжки «Маленькі історії». Твір цей про те, як дівчині дуже не пощастило в коханні. Цей твір переміг у конкурсі відеопоезії «Грак». Можете подивитися цю відеопоезію, вона теж є на моєму каналі. І починаємо! Мара, які ж дурні ці чоловіки? Хіба я не гарна, не чарівна? Хіба не молода? І чому вони такі дурні? Скільки живу, не розумію. Кажуть, від природи. Ну і навіщо така природа? Це почалося ще в дитячому садочку. Наша група снідала. Ми розмовляли про щось своє, незрозуміле вихователям. Я вже не пам'ятаю, чому, але Олег почав бігати навколо столу, за яким ми сиділи, і цілувати всіх дівчат. Я думала, що він і мене поцілує. Не поцілував. У мене якраз росли зуби. Росли, росли і не зупинялись. Лікарі сказали, що то якась хвороба, і батьки водили мене до стоматолога, щоб він їх спилював. Так у мене з'явились ікла. У школі мені було нудно. Усі когось кохали, і щоб не вирізнятись поміж інших, я сказала дівчатам, що мені подобається Володя. Звісно ж, він про це дізнався, але ніяк не відреагував. Тоді я захворіла на вітрянку, пролежала 8 днів вдома, а пухирці не зникли. У 5-му класі я надіслала Дімі, першому красеню нашого класу, валентинку. Він подякував. І на цьому дякую Дмитро в моєму житті і закінчився. У багатьох дівчат на тілі росте волосся, а у мене від Діминої байдужості виросло пір'я. Я його вискубувала. Лікарі сказали, що таке буває, це просто генетична аномалія. Я ж гарненька, справді. І чому вони не помічають? А може помічають? Чому нічого не кажуть, не роблять? Ох, які ж вони дурні, ці чоловіки. Ми із ним познайомились по телефону. Сашко був скромним, захоплювався айкідо, ми спілкувались півроку. Домовились зустрітись біля магазину. Я гарно вдяглась, вищипала пір'я, підпуляла ікла. Одягла лінзи, прийшла до місця зустрічі, а до мене ніхто не підійшов. Зателефонувала йому, але він не взяв трубку, він і досі її не бере. Відтоді у мене не блакитні очі, а червоні. У 10 класі я наважилась і запропонувала Сергієві зустрічатись. І він погодився. Та дива не сталося. Ми домовились зустрітись після уроків, а коли я вийшла, то побачила, як він тікає. Хотіла крикнути «А як же я?», а змогла видавити з себе лише жахливе гарчання. Так я розучилась говорити. Мама каже, що я дуже вродлива, і що у мене буде ще багато прихильників. Треба тільки трохи зачекати, а я все чекаю і чекаю. А їх усе й немає, і немає. Чи я вам не подобаюсь, хлопці? Ну хоча б одному, мені аж 20 років, а я ще ні з ким не зустрічалася. І на 2-му курсі університету я зустріла Женю. Зуби перестали рости, пір'я випало, пухирці зникли, очі знову стали блакитними. Єдиною проблемою була моя мова. Я боялася, що він злякається, коли зрозуміє, що я вже не вмію говорити, а можу тільки гарчати. Та коли він сказав «Я тебе люблю», я не могла промовчити. Але замість очікуваного «Грррр» відповіла «І я тебе кохаю». Весілля призначили 18 грудня. Я була у пишній білій сукні, Євген у чорному костюмі з квіточкою. На дворі вже темніло, усе було казково. Тато вів мене до вінця, лунала музика, а довжелезна фата приростала мені до плечей, все більше нагадуючи крила, а над головою світило щось дуже схоже на німб. Але Жені не було видно. І я зрозуміла, що й не буде. Покинув. Коло, що світило наді мною, приросло до голови, розімкнулось, краї загострились, знову з'явилось пір'я. Місцями почала рости і луска, очі почервоніли, з пальців ніг і рук виростали пазурі. Залишились лише крила. Я полетіла. Літаю й досі. Чуєте гарчання ночами? То я. Чи я вам не подобаюсь, хлопці? Чи я страшна? Чи я огидна? Чи нікому не потрібна? Ви винні, що я тепер Мара. Дівчата, я ваш страх. Боїтесь, що нікому не подобаєтесь? Що хлопець кине? То я. І мене неможливо перемогти. Бо мене стає все більше і більше. З кожною дівочою. Сльозою.
На цей твір є відеопоезія, і відеопоезія закінчується інакше. Подивіться, будь ласка. А я хочу з вами познайомитись. Напишіть мені у коментарях, хто мене дивиться, як вас звуть, скільки вам років. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!